Я профессионал, как сделать через 10 гривен хороший обед. Это моя спеціальність. Це Мордехай Ройзер, чоловік родом з Ізраїлю та зараз проживає у Мукачеві. Він працює у синагозі у місті над Латрицею та зумів перетворити її на місце допомоги для українців, що стали жертвами війни. 80 років тому тут була велика синагога і тут перебувала чимала община. Потім зробили склад перекордонників, а знову передали цю будівлю знову євреям. Тоді я побачив, що вона у занедбаному стані. Тоді вирішив приїхати на Закарпаття, вирішив відновити єврейське життя і допомагати всім, хто цього потребує. Потім ми тут зробили ремонт за підтримки Алекса Рофта. Я йому дуже дякую, що допоміг та зробив мені таке місце. Колись чоловік відчув на собі бідність та не мав можливість прогодувати власну багатодітну родину. Тоді він вирішив, що буде намагатися допомогти тим людям, що найбільше у потребі. Пан Мордехай зізнається, разом з українцями боляче переживає події в Україні. Я знаю не щуток, коли люди на чужій землі та не мають що їсти. Колись моя родина також перебувала у потребі. Мої троє дітей не мали що їсти. Зараз я допомагаю цим людям від чистого серця, бо знаю, що їм необхідна моя підтримка. Готую їм та турбуюсь, аби було смачно. Разом з паном Мордехаєм на кухні порається пані Наталя, жінка родом з Умані. Та через війну була змушена покинути рідне місто. На Закарпатті не могла сидіти, склавши руки, тому прийшла до синагоги, де працює на благо потребуючих. Ми вже тут годуємо людей на протязі 2 років, вже навіть більше, ніж 2 роки. Навіть в Україні благодійник зберігає рідні єврейські традиції. Готує страви лише з кошерного м'яса. Привозить дороговартісний продукт з батьківщини. Майже щомісяця пан Мордехай долає 1000 кілометрів, аби привезти до свого нового дому м'ясо. Це дуже дорогий продукт. Якщо я хочу якісний продукт, то змушений їхати до Ізраїлю. Бо тут м'ясо дороге, а там на батьківщині мені продають дешевше. Адже знають, що я купую його для доброї справи. Тому що місяця долаю більше 1000 кілометрів і привожу десь від 500 до 1000. Найбільше переселенці полюбляють страви з риби та овочі. Та більш за все, зізнається пані Наталя, чекають хліб, який на кухні синагоги годують потребуючих у синагозі 4 рази на тиждень. Обід складається з 2 страв, які з любов'ю для українців готують кухарі та волонтери. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, 1 раз в обід. Це йде перше, друге, салат, випікаємо самі хліб. Стараємося меню різноманітне робити. Це і риба, і котлети, і голубці, і борщі, і різні супи. Відвідувачі зізнаються, пан Мордехай та його команда за 2 роки стали для них рідними. А страви, що тут подають, надзвичайно смачні. Тут я із 22-го року, з березня. Ходимо сюди вже другий рік. То я з мамою ходила, ну дуже подобається. Всегда все смачно, дуже... Дівчата взагалі всі привітливі, ну, все дуже-дуже гарно. Тут завжди такі смачні блюда. Тут якось було для дітей віддільно фрі і гамбургер, чи що там, ну, завжди якісь там і риба є, і м'ясо завжди. І то борщ, то супчик який всякий, то з грибами, то, ну, дуже-дуже смачно готують. Місяць-півтора десь ходимо. Дуже смачно, дуже теплий колектив, дуже тепле відношення. Подобається. І діти всі задоволені. Це наша родинка, може, така невеличка приїхали. Коли ходили повз, роздивлялися місто, побачили, прийшли, запитали. Сказали, приходьте, ми з задоволенням ходимо кожного разу сюди. Аналогічні заклади пан Мордехай відкрив у Чернігівській, Львівській та Івано-Франківській областях. В майбутньому чоловік працюватиме над відкриттям їдалень на Херсонщині та Запоріжжі, аби підтримати не лише цивільних, а й наших захисників. Всі небайдужі люди з Ізраїля – це і мої друзі, і інші люди, які передають сюди гроші, допомагають їм відволіктися і передуть все інше, що потрібно. Я мрію зробити цю тарілку великою та покласти все, що маю, і навіть більше. Я хочу вкласти сюди частинку любові, зробити їжу смачною і хочу робити це щодня. Дякую. Слава Україні!